там передихають і знову йдуть у військові дії. І в них накопичується оця втома і стрес, і це називають такий бойовий стрес. Тут вказано, що це багаторівневий такий процес адаптації організму до екстремальних бойових дій. Тобто людина не просто розуміє, що тут зараз треба напружитись, сконцентруватись і сканувати простір, звідки прилетить. Це такі вже формуються на багатьох рівнях адаптаційні моменти в психіці нашій, нейронні шляхи вибудовуються дуже міцні і потужні, якими людина керується, щоб врятувати своє життя. Я вважаю, що це дуже актуальна тема для всіх категорій населення, починаючи з найменшого і закінчуючи найстаршим, тому що кожен так чи інакше надіємося, що найближчим часом закінчиться війна, і він буде спілкуватись, взаємодіяти із військовими, які повернуться. Ми сьогодні будемо розбирати, які можуть бути реакції у військових, чому вони такі, як потрібно реагувати, що потрібно робити, чого, напевно, найперше, чого не потрібно робити, аби не потрапити в якусь складну ситуацію у не створити якусь конфліктну ситуацію, тому що частково військові будуть мати посттравматичний стресовий розлад, особливо ті, хто були мобілізовані, ті, хто не професійні військові, ті, хто до того не служили. І це така велика і складна проблема, я б сказала, на десятиліття. І моя задача – це розказати суспільству про те, які в нього є прояви, аби суспільство не реагувало гостро і, відповідно, ставилося більш лояльно. Тобто ті представники тих структур, які будуть, ймовірно, першими чи найбільше спілкуватися із тими, хто повернувся з війни чи повертається.